коротко про стан справ в місті доповідаємо. У нас, слава Богу, все без змін, постійні повітряні тривоги, але нашу Смілу і Черкащину оминають, працюють засоби ППО, Збройні сили України, тому щиро їм дякуємо. Сьогодні ми з такою приємною місією, ми також сьогодні передаємо благодійну допомогу від нашої громади військовій частині, нашому катеру «Сміла», який знаходиться в Чорному морі, який оберігає також нашу країну. Звернувся до нас командир військової частини. Ми сьогодні передаємо 14 бронежилетів для всього складу військової частини. Тому я хотів би подякувати благодійникам. Це з благодійного рахунку, який у нас створений при міській раді. Ми постійно допомагаємо Збройним силам України. Це вже не перша закупівля, скажімо так. Ми закупляли для Збройних сил України дизелінатори, закупляли і спеціальне обладнання, і квадрокоптер, і інші спеціальні речі. Сьогодні ми передаємо 14 бронежилетів для наших Збройних сил України. Крім того, ми отримуємо і гуманітарну допомогу. Я вчора наголошував, позавчора, що ми повинні отримати гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених осіб. Ми завершуємо отримати гуманітарну допомогу. Сьогодні, я думаю, ми останню партію отримаємо. До кінця тижня сформуємо продуктові набори і на наступному тижні ми нашим внутрішньопереміщеним особам будемо видавати ці продуктові набори. Потім ми повідомимо, як і що ми будемо їх видавати. Обов'язково під підпис, під довідку внутрішньопереміщеної особи ці продуктові набори від Смілянської міської ради будуть передаватися. Тому щоденні звіти приймаються зауваження з приводу гуманітарної допомоги, куди ми і що ми направляємо. Можливо, ми не будемо говорити, в які частини або в якому напрямку ми відправляємо гуманітарну допомогу, але обов'язково будемо наголошувати, що, куди і як ми відправляємо. Звичайно, зараз ми вже і менше отримуємо гуманітарної допомоги. Всі люди, скажімо так, трішки втомилися і фінансово, і матеріально. Тому та матеріальна допомога, яка сьогодні існує, ми забезпечуємо внутрішньопереміщених осіб і забезпечуємо Збройні сили України. Тому я традиційно дякую Збройним силам України. Бажаю нам всім найскорішої перемоги. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Все буде Україна!